Новий рік, передусім, це свято для дітей, а головне завдання дорослих – огорнути маленьких харків'ян теплом та казковим настроєм. Губернатор області Юлія Світлична привітала дітей Харківщини та їх батьків із новорічними святами. Захід відбувся у схід опера, де на малечу чекало справжнє свято. У фої схід опера малеча з великою радістю фотографуються з казковими героями та очікують святкового концерту. Концерт буде класний, отакий от. На свято прибула губернатор області. Цілий рік обласна держадміністрація з очільницею регіону працювала над тим, аби життя дітей на Харківщині стало кращим. А сьогодні малеча із завзяттям привітала голову області подарунками, зробленими власними руками. Колективні фото та таємничі прохання дітей до губернатора. Малечі так і кортіло розповісти Юлії Світличні про свої побажання. А ви себе добре вели? Подарки отримали? Я уверена, что еще получу. Потому что всегда получают подарки те, кто себя хорошо ведет. И слушает родителей. Давай. Да? Ты не испугался? Новорічні святкування в області проходять за графіком, розповідає губернатор. Близько 500 святкових заходів пройдуть в містах і районах Харківщини. Мені перший раз дають мікрофон. З Новим годом, люди! Бажали багато чого, і також мені озвучили декілька своїх бажань, тому я не маю права розголошувати їх, але всі побажання були дуже добрими. У великому залі оперного театру на всіх запрошених очікував святковий концерт. Словами привітання розпочала захід губернатор області. Перш за все, Новий рік – це родинне свято, коли ми огортаємо теплом своїх близьких, коли ми вітаємо своїх батьків, коли пробачаємо образи і помилки, коли дзвонимо своїм друзям, коли даруємо дітям можливість повірити у чудо. Найменшим гостям Юлія Світлична побажала гарної погоди в новорічні свята, аби вдосталь награтися, а батькам – здійснення найзаповітніших бажань. Тільки настрій і гарні справи надихають нас для того, щоб робити світ навколо яскравішим і теплішим. Давайте запалимо не тільки ялинки новорічні, а й наші серця на добрі справи у 2019 році. Тепла і любові, а також миру і достатку побажала очільниця регіону всім харків'янам. Олена Павличенко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.